Любі діти, вітаємо вас з 1 вересня. Нарешті у нас є можливість знову зустрітися з вами за шкільними партами та поспілкуватися один з одним. Та кого ми обманюємо? Де у школі спокійне спілкування? Тут постійні веселощі. Крізь призму навчання, звісно ж. Тому ми всі дуже-дуже раді, що ви, наші любі учні, повертаєтесь до школи. І будете всі навчатися дуже-дуже наполегливо. Я сказала, дуже наполегливо і старанно. Ми чудово розуміємо, скільки часу та сил необхідно для того, щоб пронести шматочок крейди своє до класу. Саме тому ми будемо ставитися з розумінням до того, що вам знадобиться вдвічі більше часу, ніж зазвичай. До речі, про час. Бажаємо вам максимально розібратися з ним. Знайти його і на фізиці, і в геометрії. А раптом? І, звичайно ж, в англійській. Там їх, ой, як багато! А також зрозуміти всі особливості історії України. Зокрема, пам'ятати мудрість. Козак мовчить та все знає. Можете використовувати на уроках, коли не готові. Тільки... І щоб висипались? Всі ми! Хоча, мабуть, на Петраді варто обговорити право учнів на першому і останньому уроці користуватися подушками. Хоча, чому лише учнів? І вчителів теж. А ще сподіваємося, що за канікули ви наговорились одне з одним. До того ж так, щоб на уроках мовчати. Ну от прям сісти і мовчати. Мовчки і уважно нас слухати. Цікаво, чи таке можливо? А ще щиро вам бажаємо впасти в еру читання художньої літератури. Тигролову Івана Багрянову або Ніч перед боєм Олександра Довженка буде дуже непоганий вибір. Тільки заради святих кайдашів не на уроці алгебри чи біології. Не плутайте святе з наукою. І поменше сміття у ваших руках. І поменше сміття у ваших голівках. В житті. Ой, щось мене на філософію потягнуло після відпустки. І побільше солодких моментів вам у житті, щоби настала ера насолоди. Але не забувайте, шкільні зошити не варто підсолоджувати. Упс, діти, підкажіть, а що ви в такому випадку робите? Щоби нам цього року це точно не знадобилося. Якщо й знадобиться, то не в навчанні, для лабораторних робіт, або ще краще – для романтики. Нехай ця зима буде теплішою і лагіднішою. Яка гарна наша земля! І хочеться, щоб ми з вами після нашої перемоги вирушили навколосвітню подорож. Тільки за однієї умови. Ви будете гарно поводитися і не перебивати екскурсовода. Ой, це ж, мабуть, дві вже умови. Словом, ми з вами підготуємося і вирушимо у Сполучені Штати Америки. Подивіться, як гарно. А ще хочеться щось трішки, ну як би то сказати, трішки похімічити. Щось таке неймовірне, щось таке оригінальне для вас. Давайте визовем джина. Джина, який би виконував всі-всі завдання домашні за вас. Починаємо. І так. Раз. Два. Три. Почали. І так. Джин уже чує. І так швидко зовемо.
Джин, Джин, прийди, Джин, Джин, прийди! А ще, любі учні, бажаємо вам міцного-міцного здоров'я. Так, кисле, якщо чесно, але для імунітету корисно. Ера коронавірусу закінчилась, але це ще нічого не означає. Дбаємо про здоров'я щодня, молимося за те, щоб ЗАЕС вистояла. А ще ми щиро вітаємо наших першокласників. На вас чекає нереально крута подорож Україною-лідер, цирк, історії, мов та мистецтва. Тож беріть із собою все необхідне та гайда у мандри. Шкода, що все те необхідне інколи важить більше за самого першокласника. Але то вже нехай. Любі першокласники, ви так довго чекали на цей день. Разом з батьками прискіпливо вибирали олівці і ручки, зошити і фарби, і це все зараз дбайливо складене в новенькі наплічнички. Все готово до навчання. Ми теж з великим нетерпінням чекаємо на зустріч з вами. І сьогодні цей дзвінок лунає для вас. А ще особливий привіт для тих, чия шкільна ера добігає кінця. Ви, наші класні, милі, добрі, розумні, неповторні випускники. І знаєте, чого хочеться побажати вам найбільше? Саме так, везіння і удачі. Бо, як то кажуть на Титаніку, багатих, здорових, розумних було чимало. А пощастило тільки тим, хто трешував з пані Фортуною. І окремо хочеться звернутися до всіх наших вчителів. Бадьорості вам у кожному дні. Щоб, як мовиться, і навчалося, і молилося, і бажалося. Ми дійсно непереможні у нашій професії. Адже попри ковід, війну і всі інші негаразди, ми навчаємо наших українських дітей. Ми – титани. Боюсь навіть уявити школу, в якій все це збудеться. Але ж, погодьтеся, це ж буде просто клас. І наша окрема щира подяка всім Збройним силам України. І з вашим захистом наш шлях до перемоги буде однозначно успішним. Ми ж обіцяємо підготувати вам достойних українців та українок, що докладуть усіх зусиль для відбудови рідної держави, рідної батьківщини. Низький вам уклін. Наша сила в людяності. Ми – суперкоманда. Як учні, так і вчителі. Нам під силу все. Незабутнього навчального року всім нам. І безперечно миру. Ми так давно на нього чекаємо.